Зробили наказ, яким затвердили заходи щодо, в першу чергу, проведення роз'яснювальної роботи серед цих людей про обмеження пересування за межі їх будівель. Хоча ми, враховуючи, що питання, які людей, це питання соціальні, то ми не будемо припиняти прийом громадян. І хочу довести до всіх, що прийом буде проводитися на фронт-офісах наших соціальних інтегрованих послуг за адресами Корольова 9, Косовського 2, Армійська 9 та Добровольського 120А. Проте прийом буде проводитися в масочному режимі. Тобто всі спеціалісти, які перебувають на прийомі в масках, і громадяни, які будуть звертатися, повинні бути також в засобах, індивідуальних засобах захисту. Буде проходити на прийом не більше 10 осіб, тобто буде чергування на вході. І я думаю, що всі наші громадяни, які будуть звертатися, вони з порозумінням будуть ставитися до цих обмежень, бо це стосується в першу чергу їх здоров'я. По наших комунальних установах, враховуючи, що територіальні центри соціального обслуговування сьогодні опікуються одинокими громадянами, то всі одинокі громадяни, які перебувають на обліку і на надомному обслуговуванні, вони будуть забезпечуватися у разі необхідності і медикаментами, і продуктами харчування, соціальними працівниками. Ці особи, які не перебувають на надомному обслуговуванні, проте будуть у них потреби щодо допомоги з боку соціальних служб по забезпеченню їх продуктами харчування або медикаментами, вони можуть звертатися за номерами телефону, які розміщені на сайті міста, до територіальних центрів для того, щоб мобільна бригада вже дежурних соціальних працівників могла надати допомогу. Проте ще раз підкреслюю, що це буде для тих осіб, які не мають поруч з собою близьких родичів, які можуть мешкати за межами міста, проте вони потребують допомоги з боку соціальних служб. Що стосується наших стаціонарних відділень, це в нас є геріатричний будинок Милосердя, є в нас і будинок матері та дитини та центр інтеграції осіб бездомних громадян, то обмежене пересування цих осіб, не допускається і забороняється вход сторонніх осіб на територію стаціонарних відділень. По денним групам, на жаль, ми змушені були повністю об'явити карантин. Сьогодні в денних групах, наприклад, в нашому комунальній установі центру інтеграції, центр реабілітації для осіб з вадами психофізичного розвитку, на жаль, повністю припинена робота і люди знаходяться вдома. Найголовніше, щоб люди ставилися з розумінням і на цей період не пересувалися. Всі питання можна вирішити в телефонному режимі. Є телефони і наших комунальних установ на сайті департаменту праці, є електронна пошта, є інші засоби спілкування, по яким можна вирішити свої проблеми. Працюють гарячі лінії, якщо стосується питань, що пов'язані з станом здоров'я, це 1550, якщо це загальні питання 1535. І для всіх наших підопічних, які знаходяться в зоні ризику, ми зробили пам'ятки, де визначили всі номери телефонів, по яким можна звертатися у разі потреби. Найголовніше, щоб люди не приховували свого стану, якщо є якась хвилювання по відношенню, піднялася температура, або людина почувається себе недобре, головніше, щоб вони про це повідомляли. Бо це саме на сьогодні, чи не допустити, щоб люди спілкувалися, щоб люди переносили цю заразу і щоб вони, як можливо, менше пересувалися за межами своєї дому, своєї квартири. У нас перебувають на обліку, якщо на надомному обслуговуванні, це 5,5 тисяч таких людей, хоча людей пенсійного віку в Одесі більше 240 тисяч. І ще я хочу додати, що в нас є така ще послуга, як гаряче харчування. Враховуючи, що було обмежено і закрите всі ті ресторани, кафе, але, на жаль, ми не можемо залишити цих людей без продуктів
в харчування, бо для них це було дуже важливо. І вони зараз звертаються з побоюванням, чому ми припинимо їх харчувати. Ми сьогодні довели до всіх їдалін, таких соціальних їдалін 6, і обслуговують вони щоденно 2000 людей, що вони повністю змінили свій режим роботи. Всі ті підопічні, які перебувають на надомовному обслуговуванні, вони забезпечуються гарячими обідами, соціальними працівниками. Той, хто бажає сам звертатися, вони беруть обіди тільки на винос. Тобто на самої їдальні не перебуває прийняття їжі, а людина приходить зі своїм посудом, забирає продукти харчування і по чергуванню в саму їдальню більше 3 осіб не допускають. Я думаю, що і засоби з незараження, які є в їдальнях, я вчора особисто перевірила, вони дадуть змогу забезпечити людей обідами і не наражати їх на таку безпеку. Наші їдальні, вони знаходяться не за адресами, бо їдальні, вони не є структурними підрозділами департаменту, тобто це суб'єкти підприємницької діяльності, які подали заявки на реалізацію нашої міської програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги. Щорічно робиться об'ява, вони, ті, хто бажають приймати участь в реалізації, вони надають відповідні документи і потім надають вже гарячі обіди для наших підопічних. Тому всі ці 6 їдалень, вони для тих, хто отримує цю послугу, вони відомі. І ще раз прошу, що тільки на винос і, як можливо, менше спілкуватися один з одним. Ті, хто постійно отримують допомогу з боку соціальних служб, вони отримують такі послуги постійно. А що стосується інших, то поки що таких звернень не було. Хоча є пропозиції і благодійних фондів, що у разі, якщо буде така потреба, то ми будемо залучати і волонтерів для того, щоб ці особи не залишилися без опіки і без надання тієї допомоги, яку вони будуть потребувати. Ці особи, які не зможуть залучити до допомоги сам сусідів, родичів, які будуть, ну, наприклад, потребують доставки або продуктів харчування, або медикаментів, то вони можуть телефонувати до територіальних центрів соціального обслуговування, і тоді дежурні чергові соціальні працівники, вони будуть надавати цю допомогу вже навіть тим, хто не перебуває на надомному обліку в територіальних центрах. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, щоб це не було зловживання. Бо якщо є близькі, родичі чи добрі друзі та сусіди і можуть це зробити, то щоб вони не загрожали соціальних працівників, бо якщо потрібно буде, то, мабуть, ну, дуже велике навантаження. І я дуже дякую всім благодійним фондам, які звернулися і бажають надати волонтерів для здійснення такої допомоги.